Діду, а що ми будуємо? Не будуємо. Відбудовуємо. Україна вже мала свою помісну церкву понад 1000 років тому. Церква була символом Київської держави, її духовною опорою. Московські князі примусово перевели митрополію зі спустошеного Києва у Володимир на Клязьмі. Та ми повертаємо своє. Президент України разом з українським народом виборює право на самостійність нашої церкви. Томос, Вселенського патріарха, дасть нам це зробити. Тільки так ми станемо незалежними, коли зробимо незалежними наш дух і церкву нашу.